Вітаю всіх з першим днем весни. Вітаю Тараса з тим, що так саме в ці дні потрапив у Київ. Ми цьому дуже раді. От, а інформаційний привід, як на мене, дуже дивний цієї зустрічі, оскільки нещодавно мене звинуватили в тому, що я не справжній арт-критик. Тому, Тарасе, вважаю, що ти не письменник, а я не арт-критик. Ну, я давно вже не вважаю себе письменником, і я радий, що в сьогоднішньому, на сьогоднішньому вечорі можна офіційно буде дотримуватися, власне, такої лінії. Тобто, добре, я не письменник. Така людина, як Володимир Коваль, питає тебе. Мені жодного разу не довелось побувати в грах. Як би ви їх описали в 5 словах? Будьмо уважні. У мене все було дуже зле з математикою і навіть з арифметикою також. Тобто, у мене улюблена математична, ну, якась галузь математики, яку я витягнув у університеті, бо виявляється, що у біології є одна така велика неприємність. Це то, що математика на біологічному факультеті є обов'язковим предметом, вища математика при тому. От цього я не сподівався. І єдине, що я зрозумів, то якусь таку абсолютно незрозумілу математичну галузь, як теорія надзвичайно великих і надзвичайно малих чисел. І тому мені, бачите, як зразу бабах, і прошу вам 5 слів. Ну, і скільки слів замість того, що просили. Ну, але з іншого боку, якось хочеться відповідати точно, але знову ж таки думаю собі, а чого це я маю саме в 5 словах? Чи завжди потрібно вестися на такі аж детальні прохання? Ну, людина попросила, я передала. Ну, от, власне, оце є велика дилема. От не можу, наприклад, в 5, або чому, як вийде? Зі всією повагою до запитання, але часом я бачу, що найнецікавіші відповіді виникають саме тоді, коли хтось намагається страшенно, гречно і якраз дуже коректно відповісти. І я думаю, що гори це западина, яка піднялася до гори. Чому? Нормально? Горе – це тріщина. От що важливо. Горе – це є тріщина. І перебуваючи в горах, ми маємо нагоду побувати на дні тріщини. І з дна тріщини побачити, як виглядає, як можна подивитися туди, на рівнину. Ну, тоді про особисте. Що так тріщині може не давати покою, аби вона так піднялася? То якісь процеси геоморфічні. Я не знаю. Я би не став якось аж так міфологізувати чи якось надавати особливого такого якогось сакрального значення горам. Ясно, що передовсім це є для людини, яка стикається з горами, то передовсім це є інше бачення, інша оптика. Це є просто зміна, це є системна зміна можливості бачення. І як і всі такі системні зміни можливості бачення, вони є дуже незвичайними, дивними, вони щось відкриває зовсім інше. Ну, це так, якби, наприклад, ходити в темних окулярах постійно, або якби виглядати через вікно, не підходячи до самого вікна. От все життя дивитися через вікна, не виглядаючи зі самого вікна. Тобто цих способів бачення є багато різних, і гори – це один з таких способів бачення. І відповідно для людей, які в гори приходять час від часу, це є от можливість пережити цей спосіб бачення, який є для них цікавий, а для людей, які там народилися, це є якоюсь такою нормою, яка вимагає того, щоб так дивитися. Можна так вважати. Я би відповіла, що в горах тільки страшно. Страшно? Ну так, страшно всюди, в горах просто це більш зрозуміло.
зрозуміло, але... Гостро, страшно. Знову ж таки, тоді добре, ще трошечки про гори. Гори є дуже-дуже різні. І так само, як ще гірше, ніж, вони ще інші, ніж столи, наприклад, за якими ми снідаємо. Коли ми один одному кажемо «стіл», поясни, що таке «стіл», то ми всі собі уявляємо ті столи, які ми знаємо, які ми бачили в своєму житті, які нам щойно згадалися. І тому ми говоримо про різні, дуже часто про різні столи. І, а гори ще складніші, як стіл. І у горах є ще більше всяких нюансів, ніж у столах. І тому говорити про гори просто як про гори, це означає ходити десь в дуже такій величезному в просторі і наближатися, наближатися один до одного, але не на, ну, натрапити на ту, на то, про що можна говорити, як про розуміння, дуже тяжко. Чому нині в нашому суспільстві так мало радісних і світлих людей? Це тільки ти можеш відповісти. Якщо, на вашу думку, їх достатньо, просто треба вміти їх помічати, як навчитись це зробити? Ну, я думаю, що їх достатньо, справді. Просто якось ця система... Система виявлення емоцій якось так побудована, що частіше до слова чи до кадру потрапляють люди, які хочуть виказати щось таке, якісь сумні речі, негативні. Ну, щось, ну, ні, не сумні, негативні, а якісь, от, власне, такі сумні і щось розказують. Коли вже отримують слово десь, то вони намагаються розказати про якісь штуки болючі чи ще про якісь драматичні, трагічні. Натомість люди, які радіють, вони про це якось дуже, дуже тяжко говорити, про радість. І люди, коли говорять про радість, якось в такий спосіб, скажімо, публічний чи митецький, вони викликають певну підозру, якусь, ну, що вони якісь баптисти чи ще хтось. Ну, я не знаю. Ну, тобто, от досить подивитися на обкладинки вартової вежі, щоб зрозуміти, що виказувати надмірну радість, то якось, ну, несмачно, принаймні, не знаю, якось так виходить. Але насправді цієї радості є достатньо. І я думаю, що насправді всі бачать, що її є досить. Зараз зачитую цитату Бенксі, думаю, всім відомого, так само, як і «Вартова башта», наприклад, видання, так? Художника, який стверджує, що немає нічого більш поширенішого в світі, ніж неуспішні, але талановиті люди. Тому старайся залишити свій дім до того, як ти усвідомиш щось, що змусить тебе в ньому залишитись. От що для тебе дім, і що для тебе залишання цього дому? Будь-яка, будь-що, про що би я зараз відповідав і говорив, воно є сказане от тут і тепер, і під впливом якихось певних настроїв, чи то, що я випорпую десь з якогось архіву, зі стриху різних спогадів і непотребу, які є в голові. І очевидно, що я не знаю цього рецепту, і знову ж таки, я не впевнений, що мається на увазі під тим, щоб бути собою. Я дуже часто останнім часом стикаюся з такими речами, що от, власне, потрібно знайти себе, бути собою. І коли я з цими речами стикаюся, то я починаю відчувати, що я не є собою і що мені треба шукати себе. Але коли я не стикаюся з такими якимись речами, то я розумію, що я є собою, я є такий, як я є. Я, ясно, що шукати себе я шукаю, але не без якоїсь там спеціальної програми чи ще чогось. Я останнім часом думаю про таке, що цінним є життя будь-якої людини, в тому числі життя насичене тим, що можна сказати неправильними різними штуками, тим, що можна сказати якимись помилками, хибами і різними іншими такими речами. Але мені здається, що якщо усвідомлювати, що це є якісь індивідуальні, що то є
власний шлях, індивідуальний шлях, то сказати, що якийсь один є кращий від іншого, є дуже тяжко. Для мене єдиною в цьому всьому є такий якийсь орієнтир, що добре усвідомлювати, що з тобою відбувається. Думати про подумане чи якось таке. Ну, тобто здавати собі справу, що ти робиш. А от уже наскільки ти правильно чи неправильно щось це зробив, то вже це, ну, я такого рецепту не можу сказати. І більше того, от в даний момент мені раптом хочеться сказати, я ж все ж таки письменник, а не якийсь гуру. Ні? Хоч ми казали, що я не буду письменником, я не є письменником, але прошу не забувати, що я все ж таки письменник. А письменник не дає, він не може давати ніяких порад. Крім, от, власне, того, що придивлятися до того, що відбувається, в тому числі і чи передовсім з собою. Тобто, коли я щось писав, то я ніколи не робив то для того, щоб розповісти про себе чи про когось іншого, кого я знав. Що для тебе зараз і сьогодні цей стан, який щороку накриває голову, так, за цим першим весняним повітрям, з цією вологою? Мушу сказати, що з віком у мене страшенно загрубли смаки. Ну, от, власне, відчуття. Скажімо, це пов'язано зі всякими зловживаннями і з цими смаками, і ще чимось, але мені почали подобатися. Для того, щоб рецептори працювали, мені потрібно було щораз більше всяких оцих сильнішого подразника. Тобто, мені подобалося не просто кава, смак кави. Я не розумів, мене навіть денервували останній час всякі оповіді про гурманів і всякі такі, ну, от ця кава якась така, ця така. Я хотів попросту такої моцнішої кави, щоб аж все, ну, не знаю, щоб затерпало. Мені подобалося, одна з причин, чого я пив алкоголь, мені хотілося, я не міг зрозуміти, як можна щось там вибирати собі в якомусь там тонкому і ще тоншому смакові вина. Я хотів, щоб було остре, щоб обшпарило, щоб денатуралізувало якусь там оболонку смакову, щоб лупнуло. Так само я дійшов до якихось вже таких найлецтіших там капральських сигарет, що просто вже я вишукував. Себе виплюнути. Так, я не зневажав, при тому якось так снобсько зневажав всі ці інформації, які там 0,4, 0,6, там 2, 3. Я хотів чорного тютюну, того такого, якого щораз більше забороняють в Європі. Ну, і таке саме зі всім. Я якось так пішов якимось таким шляхом моцніших вражень. І, а от тепер я вертаюся до якогось, ну, незаслоненого відчуття. І для мене весна, оця, ці дні, для мене запах повітря є дуже важливим. І коли я чую запахи, коли я просто можу відчути, що щось якось інакше запах повітря, то воно вже є великою радістю. І от ця пора якраз вона дарує такі на рівні дихання, на рівні повітря, вона дарує дуже, дуже файні відчуття. Наш час однаково з нею не бувало творчу потугу і не бувало творчу безсилля. Що для тебе мистецтво? Хоча це щось може і не мати стосунку до того, що сьогодні називають мистецтво. Мене все в мистецтві вражає, коли хтось вміє малювати. І якщо хтось щось намалює, то мене вражає вже самий цей факт, тобто, що хтось може щось відтворити. А взагалі, я вважаю, що для мене мистецтво, як таке, це
це є уміння відбору, уміння, ну, як би сказати, там, робити рамку якусь, накладати рамку, чи роблення кадру, чи, ну, не знаю, просто відбирати з того, що є, якісь речі, які потрібно показати чи акцентувати. І от ця міра відбирання відібраного є для мене найбільшим показником і взагалі має найбільше значення як саме мистецтво, як штука. І, ну, чекаю, щось, щоб... Ага, а ще, крім того всього, я якось думаю, що всі образи, всі ідеї, вони повинні бути якимось чином виказані, якимось чином промовлені, і я вважаю, що це є якась велика загальна спільнота, якась така колективна уява чи колективне розуміння цих всіх ідей і думок. І кожен з нас має свою здатність, свою нагоду подумати, продумати і показати продумане всім іншим. І потрібно собі здавати справу, що це є для загального котла, скажімо так, що це все до того загального котла спільного колективного розуміння. І тому от все, що додає оцих, виловлює нові якісь думки, промовляє нові формулювання, ну, є для мене важливим. Мені подобається, коли я натикаюся, власне, на вираження якоїсь думки у будь-якій формі. Притому, чи це стосується намальованого, чи композиції, ну, будь-чого. І от ці думки мене якраз приваблюють і вражають. Притому я навіть не завжди мушу то розуміти, цю думку. Але коли я бачу, що вона матеріалізувалася якимось чином, то я вже почуваюся задоволеним. Тебе можна запитати дурницю будь-яку, яка стосується там пташок, дерев, листя і трави, але яку, ну, прочитати в Вікіпедії, ти це не запам'ятаєш. От як птахи знають дорогу додому? Я не знаю і ніхто не знає. І що найприємніше, що птахи не знають. У них там існує, як то кажуть, британські вчені мають кілька нових версій, і через якийсь час вони з'являться ще нові версії. Ще якісь там японські вчені наближаються вже до найголовнішої суті. Але підозріваю, що це неможливо і цього. Знаєш, зрештою, є така страшенно показова річ для мене. От ми всі знаємо про те, що потрібно не знати чого, але добре би було 7 червня знайти квітку папороті. Так? І от що з тою квіткою папороті робити? Ніхто не знає, що щось буде добре, так? Ну, так обіцяли принаймні. А ніхто, ну, тобто мало хто задумується, що буде, коли знайти квітку папороті. Коли знайти квітку папороті, то буде всього-навсього то, але воно виявляється найбільшим чудом і найбільшою цінністю, що той, хто знайшов і з'їсть ту квітку, раптом стане розуміти звірів, птахів, рослин і рослини, і каміння. Я йому не заздрю. Ну, чого? Може, то, ну, от, бачиш, якби ти таке знайшла, то ти би знала, як птахи знаходять дорогу додому і інші такі речі. Тобто, власне, в цьому символі, в цьому образі закладено якесь страшенно глибоке для мене значення. Тобто, виявляється, що, можливо, це порозуміння зі світом, порозуміння у світі, воно і є тим найбільшим скарбом, який є
ну, наперед відомо, що це є казкове досягнення. Казкова мета, досягнути її практично неможливо, тому що щось не дає. У мене є навіть ціла така книжка, видана у Німеччині, в НДР. Ну, там ще застарілі дані, але на теперішній час нічого не змінилося, тому що це все далі залишається загадкою. Натомість ми можемо тільки робити якісь такі, і от що показує способи порозуміння, як то, що ми можемо кільцювати птахів і потім фіксувати, куди яка птаха летить. Але чого, куди вона полетіла, то невідомо. У мене, і я починав з того, що як студент, усе була така мрія етологія. Це, власне, щось подібне до порозуміння. Це наука про поведінку тварин і про то, як через їхню поведінку, які є, ну, як можна зрозуміти, що вони роблять, вивчаючи їхню поведінку. І вона, ця етологія мене все найбільше приваблювала. І можна сказати, що, власне, через дитячу закоханість у цю етологію я врешті-решт прийшов до літератури. Так що етологія привела мене до літератури, бо етологія страшенно літературна сама, ну, сама по собі. Це от щось бачиш і намагаєшся це передати, описати, і ти до кінця не знаєш, що ти бачиш, але описуєш те, що бачиш, і даєш тому якісь свої трактування. Тобто, це та сама, як література. І я, до речі, себе дуже часто, коли є в деяких країнах мови, якої не розумію, ну, скажімо, в Мадярщині, в Будапешті, я почуваю себе як етолог. Я розумію, що я вийшов на польові дослідження якихось тварин. І я дивлюся на їхні рухи, манери. Ну, це я в доброму сенсі кажу. Тобто, коли я не можу зрозуміти, часом таке було і в Німеччині, і в Америці, коли в Нью-Йорку щось там говорили люди, я дивлюся на них як на птахів, як на якихось просто таких тварин, і дивлюся, як вони рухаються, і що би це мало означати. І ця любов до етології в мене досі залишилася. Улюблена книжка про природу була така, був такий Фарлі Моет. Він по-різному його писали, Моует або Мовет, називалася «Не кричи, вовки». І я знаю, що я дуже люблю, власне, такі настроєві книжки, які викликають якісь, які породжують якісь настрої, тобто пригадують мені якісь мої настрої. І чи якісь відчуття. Про себе ж я знаю, що я є доволі таким холодним, не є емоційним чи якимось там чуттєвим письменником чи автором. І мені справді, коли я пишу, мені важливіше передати якусь думку, ніж передати якісь відчуття чи настрій. Але, ну, так уже є. Я не знаю, це моя особливість така. Тобто взагалі тебе література інших авторів чіпляє? Я дуже перебуваю під впливом. У мене так часто буває, що я якусь книжку читаю довший час і якось от її читаю і перечитую. І останнє це було... І такі всякі бувають книжки, що навіть потім не згадаєш, що ж то було. Тобто це ознака того, який сильний їхній вплив. Тобто з ними так якось вони перестають бути книжками, а стають якоюсь частиною власного життя. Настільки, що от так як там старіння родичів чи дорослення дітей не зауважуєш, так само і вже не пам'ятаєш, що ж в тій книжці про що йшлося. От знаєш, що вона є і була, і якось все так сплилося, переплилося. Ну, але в нас література добра, багато з'являється цікавих та корисних книжок. Я читаю багато. Одним словом, в мого покоління така от історія, що мало хто знає, як далі. Ну, не глобально, а для себе. Впевненість у завтрашньому дні, вона розмита сьогодні.
Окрім того, нам постійно кажуть, що ми сьогодні, от все починається із сьогодні. Mm-hmm. Але як далі? Тобто тут починається фрустрація. Може, ти знаєш, як далі? Ну, єдине, що ми знаємо, це то, що напрям є один – старіння загальне. Дякую. Так. Цей світ мусить мати кінець свій. І він до цього, ну, тобто, все живе, у всьому, всіх цих штуках є закладено то, що вони закінчаться. Ну, він є скінченний. І ми йдемо до цього закінчення, не знаючи, насправді, віку цього тривання і не знаючи призначення, коли він би мав закінчитися, який в нього є ресурс. Але то, що ми всі разом стаємо старшими і всі стають старшими, ми, ну, це є очевидним, це є зрозумілим. Тож мистецтво проходить так само, воно старе. І то, що, скажімо, ми теперішні, моє, люди мого віку, які живуть тепер, є старішими загалом, ніж люди мого віку 100 років тому. І от оце набирання, це проходження різних етапів, це є то, що, ну, то, що буде далі. А як, ким воно буде, ясно, що наше покоління не знає. Я би не казав, що, скажімо, що батьківщиною лелек є саме Україна, а не Африка, там, скажімо. Ну, вони не глобалісти, вони мають такий цикл. От якщо говорити, наприклад, про комах, то що є більшою комахою? Стадія личинки, чи стадія гусені, чи стадія метелика там якогось? Ну, то, що є справжня його істота? Не можна сказати, що є, все є справжня його істота. Так само з птахами цими перелітними, які, чи з рибами, які мігрують, вони, це все є їхній життєвий шлях, і відділити одне від іншого неможливо. Якби їх тут залишити, їм би було зле, якби їх там залишити, їм би було також недобре. Ну, але оскільки все ж таки ми користуємося людськими словами, і батьківщина – це то, де народився, то, ну, то ми так собі це називаємо. Якщо читати уважно періодику, наприклад, що хоче цього письменник чи ні, його дуже часто використовують в якості гуру, в якості людини, яка мусить бути компетентною в політичних питаннях тощо. І деякі з ваших колег свідомо прагнуть такого статусу. Наприклад, мені хотілося б знати, чи ви складаєте собі уявлення про те, який резонанс має, скажімо, ідея, закладена в вашому інтерв'ю або книзі, присвячена питанню національної самототожності або якась філософська ідея, як сильно вона насправді резонує з вашою читацькою аудиторією? Дякую. Насправді українських письменників чує значно менша кількість людей, ніж ми собі можемо уявляти. І просто дійсно аудиторія людей, які читають українських письменників, є дуже незначною стосовно загалом всіх, хто живе в Україні. І більше того, навіть серед тих, хто читає, для багатьох прочитане є, має ще інші функції, крім того, щоб там надихати чи скеровувати якусь, на якісь думки чи ще щось інше. Тобто дуже багато людей читає просто для того, щоб читати, просто щоб щось цікавеньке прочитати, ще якісь. Ну, тобто читачі також є дуже різні. Так само, як потреби письменника є різні, так само потреби читача є різні. Різні письменники пишуть через інші причини. Так само люди, які читають, читають через інші причини. І тому аудиторія людей, які орієнтуються на письменників, як на якісь, власне, орієнтири ідеологічні, чи як якісь такі там суспільствознавчі, є, я думаю, дуже невелика. Ми собі навіть
навіть не здаємо справи з того, наскільки мала. І ясно, що це не стосується кількох письменників, які є більше знані як публіцисти, скажімо, і їхня публіцистика, вона може є трохи ширше, має ширшу аудиторію, ніж белетристика чи есеїстика, якась серйозніша. І тому мені здається, що не є так якось вагомо, голос письменника в теперішньому українському суспільстві не є такий вагомий, як, ну, скажу, хотіло бися. Тим більше, що письменники переважно пропонують щось таке, що ще підхопити можна, а втілити дуже тяжко. Ну, але функція, зрештою, письменника є в тому, щоб промовляти різні речі. І тому він повинен говорити, він повинен звертатися, він повинен щось вигадувати, якісь вигадувати нові ідеї. І зрештою, я все собі думав про такі речі, чи як, скажімо, того ж, ну, так, якби говорити таким дуже примітивними ланцюжками, якийсь Пікассо, скажімо, і то, як виглядає одяг теперішньої, ну, то чи не теперішньої, а масовий одяг людей. І зрозуміло, що от хтось такий, як Пікассо, хтось такий, як ще там одиниці цих людей, які міняють візію, вони врешті-решт цей ланцюжок через кілька ланок доходить до того, як ми щоденно вдягаємося, з якого ми начиня їмо, і ми навіть собі не здаємо справи, що десь там це все починалося з якоїсь ідеї, вихопленої з неба одним якимось там автором, тим же ж Пікассо. І так само з письменниками. Вони щось таке промовляють, і їхня функція знайти це, почути цю якусь думку, а потім проходить дуже-дуже багато стадій обробки і поширення цієї думки. Вона проходить через різні коридори і різні, як то називалося в хімії, така вежа, де відсіювалася, де бензину роблять, рефракція, чи щось таке, рефракція, так, по фракціях. Тобто воно проходить через дуже, та, дуже, дуже багато різних стадій, і потім, як ця ідея, виказана письменником, втілиться у масовій свідомості, навіть часом тяжко прослідкувати. Я довший час мав таку проблему, власне, особисту, що я ніяк не міг дозволити собі писати щось нове, тому що я почав, власне, думати над цими фальшивими проблемами, нащо то все і для чого то все потрібно, і що це, кому то є, і ну, не можу ж я писати сам для себе. Зрештою, я такі всякі придумую, файне, що і записувати не треба. Бо я це все собі знаю. І зрозуміло, що якийсь аналіз такий тверезий, для чого може бути потрібна моя література, він усе дає мінуси самі. Тобто ясно, що для цього не потрібно. Тут вона нічого не зробить, тут нічого не змінить, тут ще таке. Ну і врешті, знову ж таки, я дійшов до того, що це потрібно мені, і все. І я тому це роблю, і тому я це буду робити, бо я відчуваю, що так мені потрібно. І очевидно, що вже далі знайдеться якесь пояснення чи заперечення тому, кому воно ще десь потрібне чи не потрібне. Тобто від чого людина те, що їй здавалося важливим, може відмовитися? Ну от я перестав писати, але тепер почав знов. І, тобто я довший час ніяк не міг от це вирішити для себе. Якщо я можу від цього відмовитися, якщо я можу не бути від цього залежним, то чому я маю цього триматися? І я переконав себе в тому, що дійсно, що краще буде нічого в цьому сенсі не робити, ніж живитися всякими ілюзіями потребності цього.
потрібно, мені потрібно щось зробити. І я потрібно, скажімо так, весь прекрасний внутрішній світ, всілякі ідейки, образи, які ширяють у мене, всякі там рефлексії і всякі інші багатющі асоціації, вони не мають жодного шансу на те, щоб бути, поки я не зроблю якусь роботу. Тобто, поки я не зроблю акту ділання, їх нема, вони до нічого. Поки вони не є вирубані з каменя, грубо кажучи, чи там не вирізані з дерева. І в даному випадку, поки вони не є просто записані реченнями. І от моя робота, моя місія – це є власне подарувати життя цим думкам, ідеям, бо їх нема наразі. Вони мають право народитися. І я є єдиний, хто можу бути помічником у цьому народженні. Тільки від мене залежить це. І тому я буду далі допомагати народжувати їх. Тому що я насправді люблю, ну і дійсно пейська лагідність. Але тепер я розумію, що я би от в будь-який момент, якби таке сказали, я би подивився просто на якісь масштабні речі американські або азіатські. Тобто я би хотів побачити справжні величезні гори, а не європейські. Я би хотів побачити справжні ріки. Ну, хочу просто подивитися на інший масштаб. Тому що я переконую себе, що насправді неймовірні гори можна побачити, лягши на землю і дивлячись на то, як всякі там кубки ґрунту, камінчики. І насправді то нічого іншого не побачиш, коли зміниш цей масштаб. Ти насправді побачиш ту єдину можливість гір, яка є. Але є таке ще бажання, якось спокуса така побачити от щось таке зовсім іншого розміру. Що в Україні ти для себе відкрив нового там за останній час? Ти ж багато мандруєш. Ну, я не про природу, я про людей. Українське суспільство як такого одного якогось нема. І коли говорять про цього там українці, то це є абстракції. Ну, напевно, це очевидні речі. І кожен, хто про це говорить, напевно, передбачає, знає про це. Але для мене це було таке відкриття, що наш народ, наше суспільство складене зі страшенно великої кількості дуже різних оцих таких мікрогруп якихось соціальних, які часто не перетинаються одні з одним, які живуть у своєму світі, вважаючи, що саме вони є Україною, що от Україна така, і що цих різнот є страшенно багато. Різноти, га. Ну, дуже різні ці групи, і от вони, не знаю, їх, напевно, об'єднує тільки якась картинка телевізора. Тобто, щось вони, це то, що є спільне, це то, що вони чують там по телевізорі. Ти чи всіх однаково дратує? Я не знаю, тобто, то, що є якась така от в житті спільне, це то, що дивляться однаковий телевізор. А життя є настільки різні, що щоб ми просто часто не здаємо собі справу з того, наскільки інше життя десь є дуже поруч. Ніконький, і тому я до радикальності не дуже добре, бо я сібою трохи. Ну, справді, я сам не є найтверший і відчуваю твердість інших як певний дискомфорт, тобто як певну загрозу. І тому я, може, поважаю людей із каменя і сталі, але знаю, що можна попасти що можуть черкнути так, що все розлетиться. Ну, тобто я не є прихильником радикальності, хоча нікому не бороню займатися нею. Мене дуже розмиті моральні принципи, і я знаю, що
є ситуації, коли, коли можна, коли, ну, коли не можна судити надто однозначно і строго про те, хто має рацію. Але ясно, що є якісь речі для себе, які, які залишаєш, як щось недоторкане і чого не дозволяєш собі. Ти себе дозволяєш бути іншим? Ну так, я зараз вийду на двір і почну нарешті бути собою, почну веселитися, скакати. Я люблю, люблю не догоджати, у різних сенсах догоджати людям. І тому я часто поводжуся так, як відчуваю, що, як мені здається, що було би добре поводитися тут. Тобто я не є такий впертий носій якогось одного свого образу, що тримається свого, і все. Я там так, там сяк, такі, ну але що? Ну, до речі, от щодо розмови про бути собою, ми з тобою нещодавно говорили про, про імітацію, про мистецтво. І те мистецтво, яке люди роблять, коли їм здається, що вони роблять мистецтво. Або людина, яка пише книжку, бо їй здається, що вона пише таку книжку, як треба. Тобто, і це не має стосунку ні до книжки, ні до літератури, ні до мистецтва. Ну, це ж історія з тим самим, що і бути собою. Тобто, або тобі здається, що бути собою – це от бути таким, або просто бути собою. От якраз у тому, як я писав, я дозволяв собі максимально не уподоблюватися на те, як прийнято, як написане має виглядати. Тобто, ясно, що в мене там десь купа стереотипів. Я дуже часто, коли починав щось писати, то я собі це все згадував, ці часи армійських листів, цих стандартів всіх. Добрий день, та-та-та-та. Я вже та-та-та. А як ви? Чи та-та-та-та? Ну, от, знаєш, ці такі, коли я зауважу, я дивувався страшенно з людей, які були настільки безпосередні. От мені часом приходили листи від якихось таких бабців, не моїх рідних, а практично неосвічених, неграмотних, які жили там у горах, і вони щось описували. І я просто розумів, наскільки це сильно, тому що наскільки вона не знає, як писати листи. Просто в даний момент пише, виказує якесь послання. І наскільки це мучить ця стандарт, як правильно написати листа. Оце джум-джум-джум-джум, ці все блоками. Перший, другий, третій, поворот на то, там висновок і так далі. І в кінці побажання всього на краще і таке інше. І от коли я починаю якийсь писати літературний текст, то дуже часто цей, власне, схема якась навівається, але частина, ну, значна частина моїх зусиль йде на те, щоб звільнитися від цього. Я не роблю всупереч цьому, але просто, щоб розбити ці задані якісь рамки і писати так, як хотів би. І я дуже добре здаю собі справу, що написане мною не є то, що називається цікава і така файна література, що можна собі почитати для цікавості. Вона є насправді дуже недороблена, дуже така тяжка, з багатьма нескритими швами і якимись такими грубими з'єднаннями. І її, тобто процес читання, він нагадує ще і шліфування певне. Тобто тут не просто взяв і все сприйняв, то ще потрібно з певним якимось зусиль, щоб відчистити. Я в основному все життя займався якоюсь такою журналістською діяльністю. Тобто останніх там 10 чи 15, чи може навіть більше років. Ну і це є то, що давало зарібок.
найбільше таким радикальним зміною, хоча чого радикальна, це робота зі словом. Це було кілька років в барі, я працював барменом. В ті часи, коли це ще була дуже поплатна робота, тобто в барах перших ще можна було дуже файно заробити. І я якраз той етап пропрацював там. Той час був такий файний, що мене ніхто як письменника не трактував, і я собі був просто повноцінним вдалим барменом. І то, що я досягав того успіху, то я досягав, як то можна сказати, власними руками. Тобто в мене не було ніякої вторинної репутації. Я тільки був там на своєму місці, і мені подобалася та робота, я її робив з душею, як кажуть, і відповідно люди відчували це тепло і приходили багато. От говорити те, що думаєш, от як тобі це зараз? Ти не боїшся ранити, або не боїшся сказати зайве, або не боїшся якби матеріалізувати в звуці те, що можливо ще варто, аби політало твоєю якоюсь ілюзією або фантазією? У мене сталися великі зміни з питанням говорити, тому що я перестав пити алкоголь і перестав ще й до того всього курити. А це є дві речі, які страшенно мають багато спільного зговорити. Тобто рот зайнятий, вся потреба губей, язика і гортані задовільняється. А тепер ніби стало якось порожньо і можна говорити. І єдине задоволення оральне то лишилося поговорити. Але це такий дивний період, бо я кажу просто, що він ще є для мене незвичним. А взагалом говорити я люблю. Я люблю говорити, хоча дуже багато людей і дуже, дуже часто. Я пам'ятаю, що мене в дитинстві, там навіть в юності, там називали, вважали, що я немова, що я мовчазний, що я не говорю багато. Але мені подобається говорити. Але є дуже небагато людей, з якими мені подобається і гарно говорити. Дуже, дуже мало. Коли є спілкування з аудиторією, воно все є в певному сенсі конвенційне. Тобто це є якісь правила гри. Дуже доброї гри, дуже файної, дуже, дуже відкритої, але все ж таки існують правила. А несподіванки і ризики виникають, коли говориш, власне, один на, тобто безпосередній є контакт. Що для тебе сьогодні любити? Тобто з чого складається це слово, там, увага? Там і так далі. Для мене це є тепер приймати когось. Тобто приймати і не заперечувати якихось речей в комусь і чи в чомусь, і не мучитися від того, що потрібно, що в тому, що любиш, є щось таке. Скажу таке ще, що я якось тепер маю більше часу через то, власне, що от лишав курити, і я заходив у різних містах, у такі місця, в які давно хотів зайти, і чомусь це не заходив. Я заходив у Львові чи у Франківську, у різні під'їзди, всякі брами, по всяких бальконах. Оці це також дуже яскраві кадри в мене тепер є. Оце внутрішня сторона будинків. Якось дуже, дуже мені цікаво було дивитися, як живуть будинки зсередини. Не то, що виходить на вулицю, а ті всякі вікна, двері, і балкони, сходи, переходи. Це таке. І що ще? Якесь убоге життя в мене візуальне.
Дуже гарне визначення залежності. Залежність – це щось таке, якщо зникає, то ломка. Та, тобто за останні там, 20 з лишнім років ми чітко переконалися, що Україна колись була залежною, тому що досі ломка. В Східній Україні там взагалі якась ломка парадоксальна, тому що тут на Сході ломить до Союзу, а в нас взагалі ломить до чогось такого, чого вже нема там, 100 років, скажімо. Які можуть бути рецепти подолання цієї ломки? Ну, я, напевно, іншого, крім того, що насправді ніхто нічого не знає. Тому що ми перебуваємо у дивовижній ситуації, коли жодних схем, взірців і на щось, на що орієнтуватися, нема. І ми орієнтуємося тільки на якусь таку загальноказкову таку річ, такий образ казковий, що би мало бути. І це єдиний якийсь наш орієнтир, а ми навіть не знаємо, чи дійсно так має бути. Тобто, чи так задумано десь на горі, щоб так було. І ми проходимо шлях, який нема з чим порівняти. Ну, якісь, ясно, що можна заходити там то якісь латиноамериканські взірці, то там якісь перші американські роки, то ще щось. Але насправді загалом такого ще не було. І тому, я думаю, що тільки оцей час і ця еволюція, вона якось кудись заведе, виведе. В кожному разі ми пересвідчилися, що усі чіткі рецепти, які промовлялися, що коротше, треба так, і все буде добре. То жоден з них поки що, ну, принаймні, не втілився. Так що, я думаю, що придумувати ще якийсь рецепт, який би був нарешті остаточно правильним, нема сенсу. Треба просто щось, ну, цей час є вирішальним. Тривання часом є визначальним. І все ж таки ми дуже мало є як країна. 20 років – то є дуже мало. Але я от підозрюю, що ми як українці через 100 років будемо казати, Боже, ну тільки 100 років пройшло тої незалежності, що ми могли встигнути взагалі там? Ще в нас все попереду. Нам же ж завжди всього мало, і ми собі знайдемо виправдання. Оце ми вміємо, мені здається, найкраще. Ну, зрештою, кожна якась така група людська має своє призначення, і наш експериментальний шлях, може його цінність в тому, що ми беремо на себе, власне, всякі такі випробування, щоб, ну, от є там якісь групи експериментальних тварин, на яких щось роблять, і потім забраковують той чи інший метод. І, можливо, наша місія є в тому, щоб от так себе мордувати і всякі такі робити випробування над собою, і щоб інші люди вже знали, що не варто того чи іншого робити. І це також не є зле. І якщо таким є, головне прислухатися до волі, що нам суджено, що потрібно. Але то, що наш шлях має свою світову вартість і якусь цінність у загальній картині світу, це точно. Навіть якщо він є помилковим, болісним і трагічним. Дякую дуже і до зустрічі, до побачення.